Люди не розуміють, що крім транспорту у нас є ще пішоходи, яким також потрібно кудись ходити, переміщатися. В тому числі в нас є мами з колясками, яким також потрібно трохи більше місця, ніж звичайним пішоходам. Не визнає. Я теж проти цього, наприклад. Я за те, що люди могли спокійно ходити по пішохідній зоні. За останній час ситуація стає кращою, оскільки люди відносяться з розумінням, провожу з ними бесіди, з людьми, які не розуміють, не хочуть виправлятися, складаємо адмінпротоколи і направляємо на адміністративну комісію.